Я пришел на кухню. Пришел на обычную итальянскую кухню, сетевой ресторан. Начинают с простого, там, пасты карбонара, там тарителли какие-то, там, что-то горячие какие-то блюда, что-то это. Я, у меня тут такое началось. Меня учили повара, там, повара такие сильные, по лет 15 уже повара. Мы такие за пары отбивали, на смене там 5 поваров. У нас полная посадка, 3 свадьбы. Я еще выношу блюдо в зал, короче, трико там режу при людях. Вот тут такое вот все, и там, когда там выходит заказ, там, судак. Нема судака, вот тупо, нема разобранного судака. Я беру там за судаком, достаю, быстро его на филе, там раз, там пух, все, сделали, брат, красава, молодец, погнали. Дальше, что ты? Ты не видишь, мне хочется, я не могу сидеть. Брат, да мы ля-ля кебаб, тупо, ну, парень. Ну, вот тут именно в таком темпе меня учили. Кухня, это когда у тебя вот такие встречки лезут, по 3 метра, короче, встречки, ты именно там заказы, банкеты рубят, фицики, где наши блюда? Ты именно по том плите, там это, фу, там танка, там это, что-то поджарил, что-то подсыпал, что-то... Вот это кухня, вот это когда ты именно белого света не видишь, чтобы по 12 часов работать. Я перепрошую, але скажите, что ж тут сексуального? Палитра цветов, желтая, красная, зеленая, посмотрите, какой классный толстый стейк. Ось це, певно, сексуально, так? Ой, та й овочі, особливо квасоля, перетримані. А ось перець навпаки сирий. Це зовсім не сексуальна страва. Дякую. Юля, краса. Скажіть мені, як чоловік вас відпускає? Таку красиву, емансиповану? Ну, я на всі ці роботи, на проект. Я девушка болевая, самостоятельная, поэтому вот так вот. Вы сказали, я поехала, и все, взяли автивку и поехали. Автивку не дал, не то чтобы не дал, это моя автивка. Ну, я ее сама покупала. Но сказал, что, боже, ты в Киев приедешь, красота, Юля, все, говорит, замечтаешься, заблудишься. Ей лучше, говорит, на автобусе, поэтому я приехала на автобусе. Боже, у меня недавно конфликт с таксистом случился. Это просто отдельная каста какая-то людей. Расскажите. Немножечко можно было отъехать, я бы уже поехала и не стояла бы. Угу. Ненавижу ждать. Ну, немножечко посигналила. Начал кричать. Чего ты сигналишь, дура? И, конечно же, вот эта знаменитая фраза таксистов. На-тра-та-та-ла. На машину! Сразу не зрозуміло. И меня это вообще так взбесило. Думаю, что? Я думаю, работаю в 10 раз больше тебя своими мозгами, своими руками. В общем, он меня очень разозлил. Мне так обидно было, потому что, ну, вот много людей, когда посмотрят вот такого, ну, да, там, творческого человека, да, девушку, и думают, или там что-то родители, или парень, или, ну, где-то что-то. Меня это обижает, потому что... Вот, я не такая. Я не такая. Не люблю быть какой-то там, как говорят, потому что я не такая. Самоупевнено. Що ж, давайте перейдемо до страви та перевіримо, чи це дійсно так. Это карпаччо із утки. Ну, навіщо тут потрібна трюфельна олія? Даже я услышал сильно резкий аромат трюфельного масла. И по его выражению лица я умею читать по лицам своих гостей, что им нравится, что им не нравится. Я понял, что трюфельное масло ему не понравится. Можна було взяти свіжі трюфелі, просто тут перед нами їх натерти або тоненько нарізати. І це було б значно цікавіше, ніж банальна трюфельна олія. Дякую. Хвилюєшся? Дуже. Особливо від тебе. Я хотів тебе спитати, кого ти найбільш боїшся сьогодні? Тебе. Мене? Я боявся в прямому смислі слова, що мені скаже Володя, тому що, знаєте, це як зустріти свою першу учительницю і сказати, що ти не знаєш дважды два. Куштуй. Тільки самокачку.
чекай, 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 чекай. Ковтай. Ага, так. І далі ще трохи почекай. Я розумію, чим. Я применил фреш, перец, и когда он сильно фреш, и перец фреш, и малина фреш, трюфельное масло сильно фреш, все фреш, грудка сильно фреш, сырое, ну сильно было too much на тарелке фреш. А залицельники у вас є? Та ху, багато. О-о-о, вот это да, да. Не можна відчепитися від них. Оля, ти не тим займаєшся. Треба було не їхати з села. Я приготовила каре ягненка з гарніром каша кускус, вялені томати, курага, виноград, чуть кориці там. Ця страва називається «Корона із каре ягняти». І одразу хочу сказати, що треба добре зачищати ось ці кісточки, щоб вони були чистенькі та біленькі. А у вашому випадку це залишки протеїну, які підгоріли. Це геть неправильно. Ось подивіться. Як мені відрізати шматочок? Бачите? Якби ви правильно зачистили кісточки, то вони б ось так розділилися, і можна було б зручно і швидко відрізати будь-який шматочок. Інакше це незручно. І сама корона не має довершеного вигляду. Ось подивіться. І що це? Да. Что да? Мясо. Что это? Да, это мясо. Сырое мясо. Сырое мясо. Угу. И це не просмаження, Рер. Це саме сире м'ясо. І як не парадоксально, сире зсередини, але сухе зовні. Я би не рекомендував своїм колегам куштувати цю страву. Не лякайтесь, я прошу вас, бо я зараз і сам злякаюся. Ні, я вас не лякаю, от вас я боюся до чортиків. Він суровий, він є суровий критик. Оце я точно можу сказати. Я всім сказала, що я буду з вами ось так близько. І мені казали запитати, знаєте що? Ви знаєте, що мені цікаво? Ми з жінками розмовляли, екторові брови. Чи у вас настоящі брови? Можна вас запитати? Брови ваші чи татуаж? Да. Можна? Ага. Ваші, у вас дуже красиві. Ага. Ось ця одна у вас. Дякую. Серйозно. Мені сказали запитати жінки, що вас, коли ви от дивуєтесь, у вас вона аж прямо сюди піднімається. Оказується, що це його. Кожна жінка, напевно, про такі мрії. Та годі вам. Я вже не молодий. Мені аж 46 років. Да не виглядаєте ви на 46 років. А скільки ви дали мені років? Ну, 41-42 точно. О, 41. Ну, не менше. Не менше? А чому не 35? Да ні, Ектор, то ви ж теж не перегинайте палку. Я приготовив для вас том-ям-кунг. Чудово. Але що це за плями жиру? Це молоко. Ні, це жир. Жир не использовался вообще никакой. Usted no le agregó. Ні, це жир. Схоже, ви задовго варили кокосове молоко. Ще ви забули зачистити кишківник у креветці. Підійдіть, будь ласка. Это недопустимо. Я вроде бы каждую проверял несколько. Я очень внимательно уделил, но волнение. На майбутнє. На літр бульйону використовують один листок кафир лайму. Ви ж використали три. І це на таку маленьку порцію.
моей профессии большинство мужчин, поэтому рестораторы, шеф-повара, у меня очень много друзей мужчин. Ну, я привыкла к излишнему мужскому вниманию. Я просто хочу сказать, что я не полигамная. У меня просто серийная моногамия. Цікаво, цікаво. А розкажіть про це докладніше. Ой, это долго, Эктор. Я вам потом расскажу. Давай. Я просто переживаю, что с Эктором начнется многосерийный сериал расспросов про мужей. Я буду молчать до последнего, и только может быть, когда миллион будет у меня в руках, я расскажу ему эту историю своей жизни. Ектор. Мурахи так побігли, спасибо. Чому? Ну, так приємно, ну, чесно. Ти знаєш. Ти завжди знаєш. Що ви мене любите, так? Так. Класно, класно, дівчино.